світиться до маленьких кошеняток. Мур-мур-мур, так не годиться. Треба спати, треба спати. Кожна мама для маляти колискову заспіває. Прийде вечір, треба спати. Це усі на світі знають. Привіт, привіт, хлопчики і дівчатка. Маю цікаву історію для вас про усмішку. Чому вона така важлива? Якось одна дівчинка гуляла собі недалеко від дому у парку. Гуляє, усміхається, тому що погода дуже хороша була, квіточки всюди, таке гарнесеньке все. Іде їй назустріч дідусь. Такий похмурий, такий злий. Подивилась на нього дівчинка, і аж їй якось холодно стало на душі. Думає, а як це можна бути таким похмурим? Далі йде вона гуляє. Іде їй назустріч бабуся. І усміхнулася вона дівчинці. І дівчинці аж тепло на душі стало. І зрозуміла тоді вона, що, можливо, той дідусь теж дуже добрий в душі. Але усмішка на нашому обличчі відіграє дуже важливу роль. Тож усміхайтеся, і тоді людям легше буде з вами спілкуватися. І приємніше, і самим вам теж буде значно краще. Бо усмішка – це таке маленьке диво, яке ми можемо дарувати один одному. Ой, ну а що там нам бабуся Ольга з Яночкою підготували? Давайте послухаємо. Добрий вечір, дорогі діточки. Добрий вечір. Низько ми вам розкажемо про простого хлопця з Оріховиці, який став царем. Було що, це не було, в селі Оріховиці народився єдин простий бідний хлопець, котрому суджено було стати царем. Коли він мав 15 років, пішов до ковача вчитися ремеслу. Раз, коли йому стало дуже тепло, і звер із себе сорочку, і ковач увидів на тіловий хрест. Ковач дуже се напудив нараз і порозумів, що й се не простий хлопець, як другі діти. «Збирайся у цей гет, я те заплачу на рік іще й вперед. Майстре, та чому не проганяєте? Це я вас не слухав. Це може те, що я роблю недобре?» «Ні, то шиковний, усе то добре робиш, айбо то не такий, як другі діти». І пішов хлопець у світ, ходив-ходив довго і знайшов у одного багатого чоловіка роботу – орати. Запряг воли, взяв плуг і пішов орати. Доки він орав, доти пан сидів у холодку та читав новинку. Звідать його хлопець, що там нового у світі? Яку зайшов круг, такий зробив великий, поле великое. Вернувся так із волами красної звідать. Що нового в світі? А пан каже, а що нового? У одному селі в Оріховиці будуть коронувати одного царя. А хлопець каже, і нам би туди треба б піти. А пан каже, ага, то де ми там попадемо, коли насів палиці, що ти держиш у руках, що воли поганяш, уростуть листочки зелені. Хлопець пішов, зробив ще один круг із плугом, поле великое, подійшов до пана, а натив палиці, уйшли зелені листочки. Насухив палиці. Но, каже пан, ідемо й ми у Ріховицю, то царь город, де будуть царя того коронувати. Прийшли вони туди. А на турні, а знаєш, що то турня? Де у церкві стоять дзвони, і тося називають турня. На має високу, як башня, там стоять дзвони, і там сидить один старенький святий чоловік, і відти мече коруну таку на царя. На котрого впаде та коруна, тот буде царем. Вер тот старенький дідик святий, Коруна полетіла, упала просто на Івана, цього хлопця, що з ним пан прийшов.
рятуйся, люди почали возмущати. Що це такий бідний сирохман нам і буде той правителем, що це таке? Давай ми ще раз переобираємо, на іще раз святий дідик, хто отмиче коруну. Дідик верту ту коруну, а коруна й зась упала на Івана. І зачав новий цар управляти свою державу. Управляв він справедливо, ходив із села в село і перебирався у платі сільської. І узнавав від людей, як вони живуть, у чомуся нуждавуть. І раз один пан староста заставив його дрова рубати. Цілий день рубав цар дрова. І коли сів мало перепочити, увійняв його староста і дав йому приказ дати сьому селянинові 25 палець на хребет. На одному дровові цар селянин написав: «Туй цар Іван рубав дрова». Пан староста не дав йому ані грицаря. А їсти йому не дав. Ну і повів йому, що Нич ти не дам, селянине, іди собі тай. Так він ся до своїх селян односив тот пан. І пішов цар, перебрався в своє плаття, і через деякий час прийшов до сього Бирова, то був Бирів. Прийшов і каже: «Ну, як ти тут живеш, як ти ся относиш до свого народу, це даєш му їсти, це даєш своїм робочим яку одіж, це що, як ти ся маєш?» Той він каже: «У мене все є, у мене ситі люди, у діті люди, все». А то до цар каже: «Ну, розмичте вилим то ту всі дрова, що там на колоті на вулиці, на дворі». Розметали люди дрова. І він знайшов ото дерево, що написав на ньому: «Туй Іван цар колов дрова». Каже: «Тепер не впознаєш, що то я був у тебе. Ти мене і бив, ти мене сміховав, щось мені їсти не дав і не заплатив мені нич. Будеш сидіти у темниці за таке отношення до своїх роботників». Заперли того пана у пивницю, у тюрму. А Іван іще цар довго царював, і коли він умер, усі люди дуже шкодували за ним і казали: «Умер цар Іван, і умерла за ним правда». Дуже би треба таких правителів справедливих і в наш час. Добру нічку, ангелики-хранителя вам всім. Па-па! Добру ніч! Все, мої любі, прощаюся з вами. Бажаю вам різнокольорових сновидінь, гарно виспатися і встати завтра зранку бадьорими. Все-все-все, бувайте. Спокійної вам ніченьки.